тоже фига файна. Павлик, ти допомагаєш тату чи? Зараз вернуть. Тоже коні? Ох, не локу. Мама. Що ти казав, хлопчик? Хлопчики, ви єдете коні? А, я думав, що ти кажеш хлопчик, це кобилка. Ох, тут кобилка теж не локу. Оце коники тут, а? Скільки кобилі років? 9. 9 років, так? Побіла. Кобила не продається, ні? Продається, так? Жеребна. Кобила жеребна. Продається. Я номер теж лишу в описі. Ти ж маєш резинку усередину. Це не кобила, а махіна. Це підковитки, як ти брав? Ні, це на резинках підкови. Ні, що, серйозно? Ну а що? Підкови, кажуть, на резинках, я ще такого не видівся. Що тут? Резин. Під цими, що під цим є резинки? О, посередині, так? Посередині. Не видівся такого. Оригінальні підкови. Чесно, не видівся. Не можна їх різати, ти... Локал. Тут коні гонорові. Не містяться в кадрі. Що ти скажеш, Боль? Чотири нозі, дві нозі. Так, так, всі чотири нозі. Ну і не високо так, як файно. Ноги оброслі. Це мама тої кобили. Мама тої кобили що? Даша. А, Дімовий, так? Я думаю, похоже це. Лесу возьму, що видно. Довідку, все. Вона похожа навіть на це. Та кобила теж буде присмотна. Це мама кобили Дімові. Діми з печеніжна, хто? Хто в темі, той знає. Та приміта у коня, що точно тягне. А ну, о, давайте, зачепили цю тему, Жан. Давай, розкажи, Жан. Як? Жан не каже. То, що вихо кажуть, чим нижче, тим ліпше до роботи. Віхер то херня. Цей шанчик. На хазяїна. Начали? Цей шанчик. Начали 100%, як по мене, кінтяни. Як по мене, то вже... Якщо є цей шанчик, так? Да, я так вважаю. А якщо два вихори, так чи так? Віхер, то таке. То хазяїна два рози. У хазяїна. Жан, ти що забори нормально? Я нормально. Бо каже, два вихори, то кінь. То неправда. То неправда. Яка правда, що? Ну, я теж так кажу. Навіть село може бути, як у барана, така криве. І теж тягне кінь. Аж ніж би шанчик був. Скоті ми за. Скоті. Все, скобила танок. Дала тут. Трьох лошиць. Дві у нього, а там... Що він продав одну? А дві тепер у нього, так? Дві у нього про місяць. А по якому жеребцеві та кобила судіми? Я не можу сказати. Міша скажу. Зараз Міша запитається. А, він... Вона, мабуть, дуже... Думаю на того. Фест ця кобила. І роботу маю. Знаєш, 100% робота у цих коні вулканів. І ті, що ми перші знімали? Тож, 100% річ, вірьовка, все як слід. Та я казав, ну, кажу на камеру, що ті коні робочі, коні не то, що лише для криша, а й ровні. То ні, парадник, то є повністю робочі коні. Але є й чим і виїхати. Ну, по дорозі. Коні тут сильні, ну. По дорозі. Я туди мав повернути, коли був чудею на цьому. Просто я спішив, Діма повернув. Ні, коні не були там. Там більше змагання. Ні, кажу, я мав повернути сюди до цього. Сильна кобила. Вона далі жеребна, так? Так, далі жеребна. Від цього чорного, Руслана. Ага, від того чорного. Добре будовані, добре утримані. Долошиться від неї. Це
її лошечка. Тоже упряжена, тоже в лісі. А скільки є? Має. Ріки десь. Ріки десь. І ви вже запрягаєте, але сильно не... Ні, так, коли. Біля кобели, чого ти є? Ріки 8 місяців. А, і ріки 10. Ріки 10 місяців. А по якому та кобела, що у Діми жеребцеве? По якому? Від Румуна чи ні? Да. Від Румуна вона удався у маму. Ага, від Румун, від румунського, каже. Все? Але то видко, що вона у маму удалася, чисто. Файна ця лошечка. Це мама і... Мама і дочка. А тато теж якийсь румин це? Так, тато румин. Тато дібарат румин. Чистий, чистий. Я вже нічого не розумію. Коротше, не знаю, хто тато, але мама ветку, маму ветку. А, яка мастя і лошички, гніда. Чорно-біла, розколена лошиця. І лошички продаються чи лошички ні? Ні, не знаю поки. Це ще одна лошичка, ні? Так, так. Ще ще одна. Ай, тримай, пускай. Ще одна. Ще є одна лошичка від цієї кобили. Я не маю надягнути. Пес, коні тут. А це ще менше? Ці скільки? Я хотів казати рік. 10 місяців ці. Ці найменші 10 місяців. Вивана на бок. Ну. Це лошечка доведу. Оце буде звати. Оце коні бомбеці. Будуть дзвонити. 10 місяців лошиці, подивіться, яка лошиця. Тут без слів, а? Тут без слів, ну. Грива на два боки, розколена. Гніда. Таких коней хлопці немає, не знаю, може десь є. Ні, коні. Коні. Так, у мене шо? Ось це у посередині. Кобела такий вообще танок. Та то і лише та фест. Що маленька? Я Міша номер зараз запишу. Поволі. Скажете ще за ті коні по-румунськи? Що мама і дві доньці? Дай Міша скажу, бо він знає румунську. Це його коні, де? Це такий багатий жок. Це ж мене курат румунський. Тут є запеклий у нас. Коментуй. Сказати, що це... Румуни будуть дивитися там. Що це мама і дві лошиці. І дві доньці. А це мама ж кудово минути. До офісів матині. Вона... Азден дряпта ділинг япа алі унан шу дзеші бур міша, да? Шаше лалта алі дзеші бур. Япа алі кисань, ноу, да? Япа алі ноу вань. Я піде субин, да, уктуон, да, скум питарі, ну, діла дзеші мій дівурон сус. А ви шо, хто таке? Я піде лукрязом падурі, подпунила проби, так сінява де 10 мільйонів євро поспішла проби. Господарі спуні класи коп мій, так і господарі. Так, таке пішло. Ну, ну, ну і вот. Кайф ремош, а ти так потім спуні. Супер кайф, куку спуні романі. Супер кайф. Села, тут слів нема, ні? Бой. 10 місяців, ріки 10, так? Да, ріки 10, 10 місяців. Найменше 10 місяців, ріки 10 місяців ці, і мамі 9 років. Це дві доньці є, менші.
Лімінником. А ще одна донька продалась? Так, одна у Діми. Сама старша, я так зрозумів, Діма. Да, да. Да, чи були ще лошадки? Ні, не, у нас є, бо ще тисячі важко там. Ні, там теж. Ні? Ні. Ми хочемо продавати кобилу, а то Діма стає нам на 100 євро. Так? То кобила б була у Діма. Кобилу продавав теж? Так, це продавав. Ти лошадки? Файно, кобила. Є спокійно, можна вийти до них. Ну, щоб був спорт, не то, що воно творить. Фест. А то буде теж, то, хлопці, то буде фест кобила, теж Дім. Ти молода? Кобила жеребна. А? Кобила жеребна. І це вже ця, що вже брати. Лишиться шеста, так? Ні, хоче, ну. А, ну не дає вже, так? Ні, я думав, що... А скільки відбираєш? Я вибирав її у 8 місяців. 8 місяців. Це сила, ну. То може у 5-6, у 6 добре мож вже, але ліпше. Багато, так? Багато, як корова. Фест кобила танок. Вона шукає сосати, бачиш? Ну, поки що я кобили, ну, якщо чесно, не здибав мотлічі, по-моєму. Що йти? Нема, нема. Ні. Тут, там дві, там та кобила мосна сильно, тут. Саме такі потужні кобили, можна сказати. Я не хочу, ну, казати, що нема ніде кобилів, але, ну, що я здибав, поки що. У нашому селі нема. Ясно, що це. Може, у вашому. У нашому. Може, взагалі нема. У нашому селі є там одна така кобила, але... Це більше, ніж на мені. Ні, але це не просто. Ну, це сильні, це. Тут є що купити, якщо би продавав. Ту найменшу можеш. Хоч ту середню, хоч. Файні коні. Ну кобила мені дуже це подобається. І лошата файні, все файні. Кобила струнком вже стоїть. Така грудниця, дивіться, мушить. 10 місяців. Це вже грудниця, як у трактора, ну стань. Не бійся, не бійся, не бійся. Грудниця як трактор. Зірочку має і маленьку пролисинку, тонесеньку. Ох, фест. Нога в лошиці 10 місяців, це як у великого коня, га? Карати тільки. Тут без слів. Я не жалкую, що ми рано встали. Поїхали сюди подивитися на ці коні. Чернівецька область. Село Чудей. Вважайте, вона десь пробігла. Ці дві собі до пари, лошиці тримати дві гніді, га? Така пара, га? Ота. Кобели ноги обросли так файно. Як щітки. Він любить фрізу, а він каже, похоже на фрізу. Бо там по краю немає фрізу. Просто не перше коліно. Але здорово хотя. Тисячу доларів хотя? Так. 3 тисячі. Чемпа. Була б чиста. Скільки вивезли. Ух ти. Дика нога тут, а? Бой. 10 місяців лоща. Коні тут без слів, взагалі. Нема слів. Бела поставу має, так стає, як...
Що це за коні? Що це за ця кобила? Що це за погода тут? Змішана, а? Бретон. Бретон, так? Бретон кобила. І лошиця смішана з орденом. Донька є, так? Так, донька. Та друга з першером. Та по орденову, та по першерону, так? Так. Стоїть вложити гроші в такі коні, знаєш, просто і стоїть, приємно, ну, так. І дають роботу, якийсь результат, бо в лісі робиш, якщо маєш роботу. Такі коні варто тримати, це навіть без однозначно. Ті люди молодці, Шайка, що тримають такі коні. За 4 роки Міша вже має 3 покоління. 3 покоління лошиць, вже, що можна продавати, заробляти на себе. Ну і є що продати, і є що купити. Вже жирівна кобила ще. Кобила, файна кобила, мосна вдома, то є річ. І лошата дає, і робота, може робити щось. І що в штаму відкрили? Руслан? Руслана? Сидій до тати. Зараз я позбираю номера хлопців телефону і в описі полишаю, хто хоче, дзвонить, питаюся, що цікаве, кого. Що продається, що не продається. Погано. Тут не можна любуватися, краса кате. Спитко, що люди вкладають душу в ці коні. Дивляться за кіньми. Годують, доглядають, коні чисті. Годовані. Здорові повністю, все. Все так має. Тож пес є файний песик. Що, малий? Ти. Зараз ефіру тут зазнімо. Що, може заводити, а? По одні, поможе. Чекайте. Ти чекаємо по одні. Поможете. Що чесно, ця кобила мені вдалася, і лише та чесно кобила, бля. Машина, а? Може що зараз думати? Ти. 10 місяців, лише був титанок. Опись така сама, як там, тінячина. Можеш туди зайти, теж зараз? Тут же нас. Бодяться, ми не будемо спати вже, а? Я не знаю, як ти, я не буду вже за тебе такі гати говорити. Бо я не був голословний, але я буду думати над цим усім. Щоб не казали, я не кажу, що немає, є коні, але тут на цьому, у цих двох дворах тут коні. Що у Руслана, що це Міша, так? Міша. Що у Руслана, що у Міша, то тут навіть слів нема. Міші довго не йде. То вже там забуває. Тут теж тут все по-газівськи. Що там, що в тому дворі, що в цьому дворі, а? Кістоніла, кіжолоба, а? Все воєнно робимо. Так. Вік живі, вік учись, а? Є драбини, це драбини для Тані, бо Таня каже, що драбини, які шори. Скрізь підстелюють, тирсом. Має точно виглядати ліцінірування. Я шукаю різні тут дена.
А, газена стоїть, так? Ох. Кажу, боже. Є така резина. Нема? Є. А во, каже, є чоловік, що є така газена. Є резина. Є? Хто сказав, що є? А де, де можеш купити цю резину? Вот она. А по чому? Шо... Там, там березок. О, є резина. А Діма, шукай у теж резини. Діма, будеш видіти. Будеш видіти це відео і запитаємося, Міша, Міша скаже, де ця резина продається, так він? Є, десь 100 метрів. 100 метрів, так? Так. Є резина на... І такий кусок. Є рулон 100 метрів, так? Красота. За цей кусок, думаю, може, на мулі про Березовського, у нього є. За такий кусок дав 100 доларів, так? Це не є багато. Звідси, кажу, кажу, магазин. Звідси, це до два коні місця це собі тут. Я сам би дав 100 доларів за такий кусок резини. Я знаю, де є, я поїду. Давайте разом поїдемо. Ні, я не показую. Жан, не будь наглим. Це резина під коні люкс, коли коні вковані, а? Молодець. Коротше, це газда цих коней, Міша. Я лишу його номер телефона. Якщо якісь питання когось цікавити буде. Щоб ви знали, що є такі, такі газди скрізь і в Чернівецькій області. Які дійсно люблять коні, які укладають душу в цим. Займаються серйозно цим. Просто молодці, хлопці. Тут респект і... І у вожуха.